Питання перше. Значить, якому дому має цей кільце в кулових функціях? Як описати усі ідеали? Чи можна їх описати? Ну, алгоритмічно ефективно. Ну, відповідь, звичайно, позитивна. Оце кільце кулових функцій має найпростішу можливу будову, в принципі. Так? Це просто пряма сума полів, кожен з яких є полом з двох елементів. Так? Як кільце, множина кулових функцій, так, збудована саме як пряма сума полів, кожен з яких є полом G2. А ідеали прямої суми полів дуже добре відомо, як описується. Це теж прямі суми полів. До цього ми перейдемо зараз. І значить, основна теорема, яку ми доведемо, буде сформульована. А для її формулювання потрібно два ввести позначення. Значення. Значить, нехай у нас є ідеал. Ну, до речі, значить, позначення, так? Позначення буде таке. Як для будь-якого ідеалу, будь-якого кінця. І ідеал кінця буде. А n під множина. N під множина. Множини буде. Тобто, і ідеал булових функцій, а n множина двійкових векторів. Тоді, значить, два оператори зводяться, два відображення. Значить, V від I це усі вектори з Vn. Ця відповідність голова задається саме парою відображень в этажі, яка задається парою відображень. Відповідає і
ідеал, а множина нулів ідеал. Множина нулів – це усі вектори, усі точки, так, де обертаються в нуль, усі функції з ідеалу. Є ідеал, вони складаються з функцій, так, і усі вони десь одночасно обертаються до нуля, так, ці функції. От множина усіх таких точок є V. Це многовид. Якщо б ми розглядали нескінченні, ну, кільця полінометрів над довільним полем, на нескінченні, множини, то це фактично, ну, приклад, щоб було зрозуміло, чому многовид, або множина нулів. Ну, рівняння, що собою являє? Окружність, на площині, на площині. Якщо x, y, ну, наприклад, дійсні числа, то це множина нулів поліному від двох змінних. Це є многовид певної вимірності. Ну, так, можна інше розглядати, поверхні там у просторах, та інші, багатовимірні многовиди, які визначаються саме як множини нулів, певної кількості полінолів, певної кількості полінолів. А у нас не поліноми, а полові функції. А означення це саме таке, що і для полінолів. Ну, кожна функція булова, на щастя, є поліномом вже. Вона автоматично є поліномом, поліномом вже галки. Поліномом вже галки. Ось. В цьому випадку, оцей многовид є скінченною множиною, що складається з певної кількості двійкових векторів. Тобто сенс цього поняття, це множина нулів деякої системи полінеміальних рівнянь. Щоб кожну функцію представити у вигляді поліному, то множина нулів ідеалу і складається в точності з розв'язків системи полінеміальних рівнянь, які належать, ліві частини яких належать цьому ідеалу, а праві є нуля. Ну, а це обернений, так би мовити, параметр G. Він навпаки, він множині двійкових векторів ставить у відповідність сукупність усіх функцій, які обертаються в нуль на цих векторах. Зрозуміло, що це є ідеал. Для нього нема такої назви. Його не називають там якось спеціально. Принаймні, ми не будемо це робити. Оце множина нулів ідеалу, а це просто деякий ідеал, що відповідає множині двійкових векторів. Він складається з усіх функцій, які обертаються в нуль. Ну, інтуїтивно видається правдоподібним, що якщо взяти певний ідеал у кільці полових функцій, розглянути множину його нулів, а потім розглянути значення оператора G для цієї множини, то що ми отримуємо? Ми отримуємо, такі функції, які обертаються в нуль, в кожній точці, де обертається в нуль кожна функція з і. Ну і видається правдоподібне, що можна відновити, так би мовити, ідеал з множини G від V від і. І навпаки, множину M відновити, за значеннями операторів. М, В та Ж. Ну, от саме це і стверджує теорема основна. Ну, теорема з декількох тверджень складається. Перше, для будь-якого ідеалу, для будь-якої множини М та справедливої рівності, живів великий рівні і, а вивід G від M. Тоді M
ці відображення є взаємно обернені, там взаємно обернені. Ну, утвердження, до речі, що виплаває? Що кожен ідеал однозначно визначається множиною його нулів. Множина великі однозначно визначає ідеал. Що різним ідеалам відповідають різні множини нулів. Більш того, ідеали співпадають тоді, тільки тоді, коли співпадають їх множини нулів. Друге твердження. Значить, ідеал І породжується єдиною функцією. Породжується єдиною функцією. Яку ми позначимо хі з індексом І, яка визначається таким чином. Попарно ортогональні ці функції. Вони попарно ортогональні.
Ну, це рівність перевіряється безпосередньо. Да? Безпосередньо. Давайте переконаємося. Ну, значить, і від ігри, для будь-якого ігри своє, да? Дорівнює одиниці, тоді і тільки тоді, да? Коли ігри не належить мені в заозначенні, да? Заозначення функції хі, вона є нулем тільки у тих точках, які належать від І, значить, одиниця обертається у тих тільки тих, які не належать. Да? А тут сума де за всіма такими. Да? А оця сума від І, да? Рівні одиниці, коли ігри, да, співпадає з однією, тільки з однією, точок X, які не належать в певній ігри. А в тому ж самому, да, обертається в одиницю ця функція, коли і перша обертається в одиницю. От порівність перевіряється безпосередньо. Да? Далі, ось що ми покажемо. Далі, що ми покажемо, що дельта X належить ідеалу І. Для кожного X, яке не належить. Ну, ось ключовий факт. Да? Тобто перша наша функція хі, да, вона є сумою функцій якихось, да, і ми покажемо зараз, що кожна з цих функцій належить ідеалу, а тоді і сума належить ідеалу. Да, і звідси буде випливати, що хі належить ідеалу. Ну, як це показати? От дивіться, значить, доведемо це твердження, допоміжно, друге. Да. Оскільки x не належить v від i, то за значенням множини v від i існує f з i така, що f від x є одиницею. Якщо x не є нулем ідеалу i, існує принаймні одна функція, яка не обертається в нуль в x. А? Принаймні одна така функція існує, яка не обертається ну далі помітимо, що значить F буде сумою дельта Y за всіма Y з V такими, що f від y рівня одиниці. Доводиться це рівні саме так, як і попередньо. Функція розкладається в суму дельта функції, да? За всіма індексами, да? Де вона, наша f, да? В одиницю обертається. От коли f від якогось аргумента буде одиницею, коли принаймні один y знайдеться в цій сумі, да? Який буде співпадати з цим аргументом. Треба це перевіряти? Чи самі перевіряти? Ну, представте, дивіться, f від z, да, для будь-якого z є одиницею, коли z входить до цієї області підсумування. Да? F від Z є одиницею, тоді тільки тоді, коли Z
входить до області підсумування. В цій точці Z, і тільки єдина така точка буде. Так? Де обернеться до одиниці функція дельта Z. Решта дельта будуть нулями. Так? Нулями. Так що ця сума, так? Існує точка 1, Y, а саме, що дорівнює Z, Z такий, що дельта Y через Z обернеться. Ну, безпосередня перевірка показує, та, що така, ну, тобто є отака рівність, яка фактично ось там швидесенько перевіряється. Та, і функція F належить ідеалу Y. Значення, так? За вибором, точніше. За вибором. Давайте домножимо цю функцію F на дельта X. Внаслідок ортогональності цих дельта функцій. Да? Ну, вже буде сумою. Дельта Y на дельта X. Сума ведеться за всіма Y з V такими, що F від Y є одиницею. Ну, оскільки X входить до області підсумування, да? Тобто вона там, ця X точка, да, зустрінеться, якщо ми будемо перелічувати всю цю область. Притом єдиний раз, і там дельта обернеться Y дельта X до дельта X. А решта дельта, да, піде, вона, ця решта буде нужно дорівнювати. Да? Тобто це буде дельта X. Так, зрозуміло, да? І дивіться, F належить I, а I ідеал, отже дельта X теж належить. Тільки ідеал. Та все, ми довели, то що треба було. Для кожного х, що не належить вивід і, для кожного х, що не належить вивід і, дельта х належить ідеалу і. А саме, та, існує функція f, яка обертається в х в одиницю. Множимо її, вона існує в ідеалі, множимо її на дельту х, отримуємо дельту х, і оскільки f в ідеалі знаходиться і, то і дельта х буде там, та, зазначено в ідеалі. Ідеал отримує, та, до будки, зберігає, так мовити, до будки на будь-якій функції. Та. Функція з ідеалу, домножена на будь-яку, де функцію з ідеалу. Ну все. Ну, як наслідок з цих двох тверджень, да, що ми отримаємо? Що оця сума, хі, дельта функції, оскільки усі вони належать ідеалу, вона теж належить ідеалу. Хі, і належить ідеалу і. Відбуває. 1, 2. Ну, отже, ідеал порожньої функції хі міститься в хі. Міститься в хі. Якщо зараз f належить ідеалу хі, то не важко переконатися, да? Що F домножується на хі, буде дорівнювати F, да? Хі обертається в одиницю для кожного аргументу, да? Який не належить множині V від I. А оскільки F належить ідеалу І, то F обертається в нуль на вивід І. Ну, давайте перевіримо. Значить, оце так, давайте. Цю рівність, давайте. Давайте, цю рівність.
Значит, якщо X належить B від I, то F від X дорівнює хі від X. Ну, в принципі, так. F від X є нулем, так? І вимножується, так? Виконується. Два випадки розглянемо. Для наведення цієї рівності два випадки розглянемо. Коли X належить від I, коли не належить. Дай перевіримо, що у кожному з випадків рівність має місце. Так? Якщо X є нулем ідеалу I, то кожна функція ідеалу обертається в 0 в X. F належить ідеалу. Так що f від x є нулем, і отже така рівність виконується, тобто ця рівність для кожного x від i виконується. Да? Якщо не належить зараз, да? Якщо x не належить від i, то чому дорівнює хі від x за означення? Да, хіс індикатор доповнення до вивід і за означенням хі. Так. Ну, тобто тут хі буде одиницею, я даю F виконується, так? Всі функції.
функції свого ідеалу. Тому що те, що треба довести, це оборотне, так? Оборотне. Ось це треба довести. Що жінка міститься в ній. Боже, треба переконатися в справедливості цього включення. Якщо функція F належить, то вона обертається в нуль на вибід I за означенням оператора G. G від M – це множина усіх функцій, які обертаються в нуль на M. Тобто, значить, F від X дорівнює нулю для кожного X за вибід I. А якщо f ось така, з такою властивістю, то звідси випливає, що f на хі це буде хі. А вона не визначена, як ми вже забули. От чому ця рівність виконується? F обертається в нуль на множині v від i. Тобто для точок з цієї множини ця рівність буде вірно, да, оскільки хі обертається. Хі мав бути просто F. Просто F, так? Ой, просто F, так. Належить і тому, що хі належить, так? А і де? Просто так. Значить, якщо X точка, так, належить в множині нулів і дерелі, а я дорівнюю нулю в кожній такій точці, то ця рівність виконується. А якщо не належить, то там хі одиниця і знову виконується. Ну ось. Тобто довели ми. Так, довели. Ну, а остання рівність випливає, по суті, з доведених затверджень. А оця рівність, що вибір G від M дорівнює M, вбиваються до виданих тверджень. А саме, да, давайте доведену рівність ось цю, да, застосуємо ну, тобто покладемо, да, покладемо ці рівності M дорівнює V від I. Тобто звідси розповідає, що G цією рівністю для випадку, коли і є живий М. Да, і що ми отримуємо? І ми отримуємо, що живий від В від живий М. Да, це буде живий від М. Да. Ну, це нам треба довести. Ну, точніше, це ми маємо. Да. Ну, а дивіться зараз, от якщо ж значення оператора G співпадають, да, на двох множинах, то самі множини теж співпадають. Чому так? Тому що множини є скінченними, да? Є два відображення V та G. Обидва є відображеннями скінченних множин, однієї в іншу. Якщо є, ну, оборотне зліве відображення для такого, що відображає скінченну множину одну в іншу, так? То оборотне право теж буде існувати і співпадати буде з оборотним злівом. Тобто, значить,
Переконайтеся самі, це не важко. Що якщо значення апарату ножі співпадають від двох ножів, ножі не теж співпадають. Якщо є елемент, який належить однієї та не належить іншій, да, це буде суперечити значенню апарату ножі і факту співпадання цього, ну, значення апарату ножі. Да. Тобто з того, що значення жі на двох ножинах співпадають, випливає, що саме ножі. І все, і ми довели.